Сучасний світ, у якому ми живемо, а може він не такий вже й новий, про це дискутували на форумі ЄС економісти, філософи і митці. Лауреат Нобелівської премії з економіки Пол Крюгман стверджує, у нових реаліях потрібно читати старі книжки, бо вони досі актуальні і вчать нас. А прогнози, що вже зовсім скоро ми не впізнаємо цього світу, не здійснюються. Майбутнє не настало. 10 років тому люди чекали, що 2017-го не буде кордонів, глобалізація. Так у бестселерах писали. То що, отримали глобальну кризу, схожу на ту, що зазнали наші діди. Він радить у цій ситуації Україні бути чемними учнями і ретельно вивчати досвід інших, провадити реформи, які пройшли випробування часом в інших країнах. Те, що Україна робить, схоже на успішні реформи, які раніше відбувалися в Латинській Америці. Рецепти ті самі. Це не казкові перетворення. Проте так зупиняють кипіння, що скидає покришку і переходять до нормального повільного варіння. У тому, що навколо нас тепер зовсім новий світ, не певен і філософ з Франції Бернар Леві. Угорщина, Польща, скрізь привиди минулого, велике повернення. Старі імперії постають з попелу. Туреччина повертається до Османської імперії, здійснює стару мрію Китай, халіфат у Сирії. Ну і, звісно, Путін хоче бути Петром Першим. Ви це краще за всіх розумієте. Філософ твердить, нові елементи в світі заявляють про себе, втім вони крихкі і зазнають атак. До прикладу, об'єднана Європа, в якій набув сили європесимізм, і звідки виходять Британія. Водночас Україна, яка ще економічно не готова до Євросоюзу, але готова морально до цього кроку. Я хочу використати цю сцену, аби сказати: до побачення, Туреччина, вітаємо Україну. І ще до побачення, Британія, вітаємо Україну. І ще один погляд від мисткині Сербії Марини Абрамович. Художники відчувають, що світ тепер неймовірно вразливий і наляканий. Останні тижні ядерна зброя, знову буденність. Ми знову боїмося атомної війни. Навколо постійний жах, страх перед терором, страх втратити роботу через роботів. Нині, як ніколи, нам потрібні лідери. Тому і цей форум такий важливий.